Британка Беата Бініас через проблеми зі здоров'ям 8 років не могла завагітніти. Втративши надію, вони з чоловіком зважились на штучне запліднення. Процедура пройшла вдало, жінка завагітніла. На радощах вони з чоловіком поїхали у відпустку, а коли повернулися, сталося диво. Лікар приголомшив подружжя новиною. Дітей – троє, двоє з них зачато за тиждень до штучного запліднення. Незабаром Беата народила 3 здорових немовлят. Інколи дива трапляються, коли їх вже не очікуєш.